П'ять засобів від смутку від святого Томи Аквінського Пропонуємо п'ять засобів із порад святого Томи Аквінського для подолання смутку. Глибокий смуток, що проникає в людське серце, трапляється тоді, коли людина відходить від Бога. Прикладом цього є багатий юнак із Євангелія. Він вірно дотримувався десяти заповідей, але відійшов від Ісуса сумний, оскільки не хотів звільнитися від свого багатства. У нас теж буває свій смуток, який бере початок від різних наших багатств, таких як гріхи й пороки. Ці багатства гординя, жадібність, заздрість, нечистота, обжерливість, гнів або лінь – гальмують нас на шляху єднання з Богом. Найчастіше нас наповнює смуток через те, що ми далеко від Бога. Ми сумні, сумні християни. Є приказка сумний святий, ніякий не святий. Протилежність смутку. Радість, яка випливає з життя у гармонії з Богом, з ближніми, з природою. Радість це плід Святого Духа. Як позбутися смутку, тобто, який шлях, щоб відкрити себе радості у святому дусі? Святий Тома Аквінський у сумі теології дає нам п'ять способів. А Франциск Сальський у філотеї говорить про десять засобів проти смутку. «Філотея» варта того, щоб її прочитати. Це прекрасна праця для тих, хто прагне духовно розвиватися. Перше задоволення. Я не маю на увазі недостойні задоволення, які ведуть до гріха або приниження людської гідності. Це не суперечить тому, що у нашому житті є періоди, коли ми свідомо відмовляємося від чогось приємного, щоб завдяки посту і аскезі відкритися ще більшим радощам і ще більшим цінностям. Бог обдаровує нас безмірною кількістю дарів, які несуть у собі життя, а часто і приносять задоволення. Скільки є задоволень, за які ми дякуємо Богові, коли у нас нічого не болить, коли ми виспалися, коли смачно поїли, святий Павло писав маючи їжу, одяг і дах над головою, будемо задоволені. Чи задоволені ми? Скільки задоволення у зручному одязі, у смачній їжі, у питі хорошого соку. Приємно обставленій квартирі, скільки задоволення у водінні автомобіля, у слуханні хорошої музики, у таїнстві шлюбу і так далі. Це перші ліки від смутку звернути увагу на маленькі задоволення і на того, хто їх подарував Бога, доторкнутися через такі дрібниці до його любові і дякувати за них. Це народжує радість. Друге споглядання істини для споглядання істини необхідний час. Коли один журналіст запитав кардинала Люстіже У вас є час на молитву, той відповів: Ні, але я беру його. Треба брати час собі для молитви, запланувати його. Дорослій людині, щоб духовно розвиватися, потрібна як мінімум година молитви у день, щоб у житті не було так, як в анекдоті 60-х років, в комуністичну країну приїхала група будівельників з Америки, щоб подивитися, як тут працюють. На одному будмайданчику гості побачили чоловіка, який возив порожній возик туди-сюди. Питають, чому ти возиш порожній возик? А той відповідає у нас такий високий темп роботи, що ніколи його навантажувати. Тільки б у нашому житті не було так, що нам буде ніколи навантажити наш возик, знайти час на молитву. Папа Бенедикт XVI написав енцикліці про любов що молитва ніколи не буде втратою часу. Споглядання це протилежність споживання адже споживати значить брати, а споглядати це дозволити Богові, який є істина, охопити і перемінити нас. Істина це Бог, насамперед присутній у слові. Ми повинні читати святе письмо, коли папа Бенедикт XVI проголосив рік святого апостола Павла, чи вдалося нам хоч раз прочитати послання святого Павла? Цих послань тринадцять. І в них близько 90 розділів. Тобто, читаючи по розділу в день, всі послання можна прочитати за три місяці. Чи використовував я рік святого Павла для того, щоб подружитися з Павлом, щоб послухати його, щоб дати істині заволодіти мною, щоб споглядати її. Напевно, так, будемо вдячні за цю благодать. А якщо ні. Тоді, можливо, сьогодні варто вирішити, щоб заповнити цю прогалину і таки прочитати послання святого Павла. Або вирішити, що будемо щодня хоч по сім хвилин, читати новий завіт ми потребуємо споглядання істини, тобто зустрічі з Богом, який хоче нас наповнити і перетворити своїм словом. Ми також покликані до того, щоб споглядати істину, якою є Євхаристія, якщо є така можливість. То варто брати участь у Євхаристії щодня. Значення жертви Ісуса нескінченно велике. Варто запитати себе про поклоніння Богові, який перебуває в дарохранительниці 24 години на добу. Любов нелюблена, непізнана, Ісус самотній в'язень наших храмів, який так багато хоче нам подарувати. Сестра Малгожата Хмільовська зі спільноти Хліб життя розповідала, як одного разу в будинок цієї спільноти у Франції. Зайшла поговорити по віє. Це виявився день споглядання, і вся спільнота протягом кількох годин поклонялася Господу Ісусу в присвятих дарах. Бідна і незнайома з Ісусом жінка увійшла до каплиці, нічого не розуміючи, і просиділа там близько трьох годин. Вона вийшла звідти вже віруючою. Бог доторкнувся її серця, обійняв і перемінив. Кожен з нас має потребу посидіти перед живим Ісусом, який перебуває у дарохранительниці. Він там чекає на тебе, бо Тебе любить, його любов до Тебе щоранку оновлюється, як каже пророк Єремія. Ще одне запитання як я зустрічаюся з Ісусом, коли приймаю Його у святому причасті? Свята Тереза від дитятка Ісуса, перед тим як прийняти його у причасті, запрошувала у свою душу Марію. Вона представляла душу як величезний простір і просила, щоб Марія спершу прибрала в її душі та винесла з неї все сміття. Потім просила, щоб Марія розкинула намет і влаштувала його так, щоби було за смаком Господа Ісуса. Вона запрошувала також ангелів і святих, щоб вони прийшли і влаштували хор та оркестр, який заспіває і зіграє грядущому Господу. Напрошується питання про моє місце у цій веселій компанії. Дай нам, Боже, дорости, зустрічаючись з Ісусом, до смирення митаря і жінки ханаянянки про яких пишуть євангелісти, дай нам Боже вірити, як сотник, який казав Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя. Третє. Сльози в Євангелії ми зустрічаємо жінок, які плачуть на хресній дорозі. Плаче Петро, коли відрікається від свого вчителя. Сльози бувають різні сльози щастя чи сльози злості. Я згадую Поліну, яка плакала на весіллі, я її запитав, чому ти плачеш? Вона щиро відповіла, що плаче з ревнощів, тому що її хлопець танцює з іншою дівчиною. В Євангелії ми зустрічаємо і плач Христа він плаче біля гробу Лазаря, плаче за Єрусалимом, який не розпізнав часу своїх відвідин. Як добре, що Ісус плакав за мешканцями Єрусалима. Будемо просити, щоб Ісус плакав і про нас, щоб Він плакав у нас, щоб Його сльози змінили мене, щоб я плакав у Ньому, його слізьми. Нам потрібні сльози, які очистять наші серця, сльози щирого жалю. Ми потребуємо сліз, які витікають з пізнання нашої зладенності, не сліз відчаю, як у Юде, а сліз надії, як у Петра. Четверте. розмова з другом. Хто не хоче справжньої дружби? Як ми вдячні Богу за людей, які виявилися для нас справжніми друзями, Бог чудово придумав шлюб, тому що одружені насамперед мають бути один для одного друзями дружба можлива поза шлюбом, однак, якщо одружені не друзі, то їхній шлюб важкий і перебуває в небезпеці. Тому з дитинства треба молитися про розпізнання покликання, про доброго чоловіка, добру дружину. І потім вже в шлюбі піклуватися про дружбу, яка є джерелом радості і вищою формою любові між людьми. Треба також знайти собі друзів і серед святих, треба читати книги, які вони написали, святі, вірні друзі. Перш за все, однак необхідно, щоб кожен з нас доростав до того, щоб ставати Божим другом для інших, особливо для молоді. П'яте сон і тепла ванна. Як сон любить тіло, співала група Скальде. Я не забуду свого духівника, отця Яна Спіжа, до якого ще до вступу в домініканський орден я кожні два місяці їздив із познання до Варшави, щоби сповідатись і поговорити. Спочатку він вів мене до монастирської трапезної, щоб я досить наївся, потім я приймав душ і йшов спати. Я спав понад десять годин, щоби прийти до тями, а в кінці була довга розмова і сповідь. Їжа, сон, тепла ванна, розмова, сповідь усе це було важливо. Коли я вже став священником, у мене були духівники, які казали, щоб я спав по сім годин. Яким відкриттям для мене було, коли знайома, яка вивчала медицину, сказала, що чоловік повинен щодня приймати душ. Святий Августин у статуті, якому вже півтори тисячі років за цим статутом живуть і домініканці. Написав, що коли лікар пропише ченцеві теплу ванну, то навіть якщо це принесе ченцеві задоволення, він має послухатися лікаря. Вчення святого Томи Аквінського, який жив у XIII столітті актуальне і сьогодні будемо ж, використовувати ці засоби від смутку раз, два, три, чотири, п'ять амінь. Автор Отець Роман Шульц домініканець Гаудете. озвучила Галина Курманська. Credo.